співробітники СБУ затримали депутата Черкаської міської ради, який очолював фракцію ПЗЖ до заборони цієї партії і водночас працював помічником чинного нардепа. Чоловік не лише виправдовував російську агресію проти нашої держави, а й планував очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон. Після повномасштабного вторгнення РФ він не виходив зі складу ПЗЖ, а активно залучав до політсили нових однодумців. З одної з публічність вони проводили інформаційно-підривну діяльність на користь РФ. Зокрема, серед власного оточення вони стверджували, що війна – це виключно внутрішній громадянський конфлікт, заперечували нанесення авіаударів РФ по мирних містах, в тому числі і по Черкасам. Однак, коли зловмисники зрозуміли, що ЗСУ успішно протидіють армії РФ і звільняють окуповані території, то спробували втекти за кордон. Публічники планували емігрувати до США, але спецпризначенці СБУ затримали депутата напередодні виїзду за кордон відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. У результаті низки обшуків, проведених за місцем проживання фігурантів, було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили обом пропагандистам про підозру. Вирішується питання щодо обрання затриманого запобіжного заходу. Викриття зловмисників проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.